Вітаю! Ви дивитесь програму «10 хвилин» у студії Антон Глущенко. В продовження теми розвитку сімейних форм виховання, яка нещодавно висвітлювалася у нашій передачі, сьогодні ми більш детально розкриємо роль міського центру соціальних служб в системі влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У цьому нам допоможе сьогоднішній гість Наталія Пугач, фахівець із соціальної роботи Криворізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Мої вітання, Наталія Анатоліївна. Добрий день. Тож скажіть, будь ласка, як в Кривому Розі вирішується питання влаштування дітей-сиріт? Я хочу зазначити, що центр соціальних служб – це міське формування, яке надає соціальні послуги молоді до 35 років і сім'ям, які виховують дітей. До нашої категорії також відносяться сім'ї, які взяли дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на виховання, тобто це опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі, дитячі будинки сімейного типу. Яким чином ми їм надаємо послуги? Після створення опікунської, наприклад, сім'ї або прийомної сім'ї, соціальний працівник знайомиться з цією родиною, заключає з нею договір про співпрацю і починає надавати соціальні послуги, тобто консультує з питань виховання дитини, її розвитку, може сприяти зміненню навчального закладу дитини. Тобто соціальний працівник – це особа, яка вхожа в родину і допомагає їй виховувати, розвивати таку дитинку. Хочу зазначити, що опікунська родина знаходиться під супроводом протягом першого року, поки дитина звикне до сімейного оточення, а прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу працюють соціальним працівником весь термін свого існування. А як саме соціальний працівник допомагає сім'ї молодій? Ну, річ у тому, що не менше одного разу на тиждень він зв'язується з родиною, може надавати, як я вже казала, різноманітні консультації. Також у нас є юристи, які можуть допомогти оформити певні документи, скласти безкоштовно позов якийсь до суду, роз'яснити родині, як вступити в спадщину від імені дитини, наприклад, або вирішити якісь майнові проблеми. Також серед наших працівників є дуже велика і професійна група психологів, які також можуть надавати допомогу психологічного характеру родині. Один раз на рік психологи обов'язково проводять психодіагностику для дітей, які виховуються в сім'ях. І за результатами, якщо виявляють якісь проблеми психологічного або емоційного, поведінкового характеру, надають батькам або особам, які їх замінюють, уже рекомендації, яким можна слідувати надалі. Тобто допомога, у нас грошей не даємо, але допомагаємо прикладом якимось або допомагаємо якимось совєтом. Скажіть, будь ласка, а чи передбачені у вас якісь навчальні курси? Так, річ у тому, що до пакету документів, які готує родина на отримання дозволу взяти дитину на виховання, входить обов'язкова довідка про проходження тренінгового курсу на базі Центру соціальних служб. Тренінг – це чотириденне заняття, яке проходить з 9 до 5 години, тобто 8-годинний робочий день, під час якого батьки-кандидати в опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі, а з минулого року ще й кандидати в усиновлювачі, знайомляться з особливостями виховання дітей, які мають уже травматичний досвід переживання втрат, тому що діти, які потрапили в їх родини, це не звичайні діти, а діти, які залишились без сім'ї, без батьків, і у них особлива психологія, до них необхідно вживати якісь особливі методи впливу, щоб ще більше дитину не травмувати. І під час тренінгу батьки на своєму досвіді, під час якихось рольових ігор або якихось обговорень, намагаються зрозуміти емоції цієї дитини, які вона пережила, і сприяти її подальшому розвитку і зростанню. Взагалі, як цей тренінг проходить? З чого він складається? Він складається з 8 тем, які розглядаються протягом 4 днів. Кожна тема має велике окреме значення. Сюди входять і механізми переживання втрат, і особливості розвитку дітей, і індикатори, на які необхідно звернути увагу для того, щоб вияснити, в чому дитина відстає і як допомогти їй цю відстань подолати, щоб нагнати своїх однолітків, наприклад. Особливості спілкування з дітьми, які стали жертвами насильства. Також кандидати знайомляться з законодавством України, тому що вони вже будуть працювати в певному правовому полі. І
з цієї групи потім надалі складається група взаємопідтримки, тому що люди, які 4 дні разом плакали, сміялися, проводили багато часу, вони вже не можуть розстатися назавжди і підтримують зв'язок, один одному розказують свої досягнення або якісь. Тобто неформальний зв'язок. Так. А підтримка необхідна в такій важкій праці виховання чужої дитини, це дуже необхідно. І цим зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які взагалі форми існують влаштування дітей у нову сім'ю? Ну, по-перше, це усиновлення, це найкраща форма, коли люди усиновлюють дитину для себе, дають своє прізвище і повністю її майбутнє. Опікунська родина – це родина, яка здебільшого бере під опіку своїх родичів, або це онуки, племінники, брати, сестри, які залишились з певних причин без батьків. Але існує і така форма, як неспоріднена опіка, можна взяти під опіку і зовсім чужу собі дитину. Також є прийомна сім'я, тобто родина, яка бере до 4 чужих дітей за невелику винагороду на виховання і подальше проживання спільне. І дитячий будинок сімейного типу, де може виховуватись від 5 до 10 прийомних дітей-вихованців, які теж зовсім чужі для батьків-вихователів. Там уже і батько-вихователь, і мати-вихователь працюють разом, тому що 10 дітей дуже важко глядіти, виховувати і за ними доглядати, як кажуть. Але є ще і досить нові форми для нашого міста і для України загалом. Це патронатна сім'я. Це сім'я, в якій є патронатний вихователь, особа, знову ж таки, спеціально навчена, готова в будь-який момент прийняти будь-яку дитину від пелюшкового віку до 17 там, і 10 місяців, наприклад. Патронатний вихователь – це, скоріш, така аварійна родина, коли дітей необхідно в ту ж мить, коли їх виявили, наприклад, там насильство або якась дуже важка ситуація, їх треба розмістити, вивезти з родини. І патронатний вихователь – це людина, яка буде працювати з цими дітьми, незалежно від їх віку, стану здоров'я і якогось дитячого цього настрою. Патронатне виховательство дуже необхідне для малих територіальних громад, там, де немає місця розташування дітей дитячих закладів. Наприклад, в нашому місті є такі заклади, де можна терміново розмістити дитину. Але хочу сказати, що в Україні вже більше 20 патронатних дітей, по всій Україні, більше 20 патронатних сімей існує. Також дуже бурно, бурхливо в нашому місті розвивається таке явище, як спілкування з дітьми на межах, в межах і поза межами дитячих закладів – це наставництво. Тобто людина, яка не готова взяти дитину до себе і жити разом з нею в одній квартирі, але дуже має велике серце, великий життєвий досвід і велике бажання допомогти дитині-сироті в тому, щоб якось стати дорослішою, мудрішою, розумнішою, така людина теж проходить спеціальні курси і отримує дозвіл на спілкування з дітьми, які виховуються в державних закладах. Тобто вони можуть їх відвідувати, забирати на вихідні, дарувати подарунки, щось розповідати, якось наставляти. Це така більш товариська спільнота між дітьми і дорослими. А в нашому місті зараз 17 осіб вже пройшли навчання, 6 з них знайшли своїх діточок і вони спілкуються. І хочу сказати, що є така приємна тенденція. Одна з наставників, поспілкувавшись зі своєю дитиною більше року, вирішила все-таки перейти на новий рівень і оформлює тепер прийомну родину. Тобто вона забере дитину до себе на тривалий час, вони будуть жити разом і спілкуватися, буде вона виховувати цю дитину. Тобто такі є нові форми спілкування з дітьми. Зрозуміло. А де можна ознайомитись з ними більш детально, більш докладно? Якщо громадяни бажають взяти дитину під опіку або усиновити дитину, то за довідками стосовно документів, які необхідно збирати, або інформацією, яка їм нагально необхідна, треба звертатись до служби у справах дітей районної ради за місцем проживання особи. Якщо людина бажає створити прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, стати наставником або патронатним вихователем, то їй необхідно звертатися до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за телефоном 097-35-77-100. Наш головний офіс знаходиться за адресою вулиця Павла Глазового, 4А, але для зручності всіх громадян в кожному районі міста є наші фахівці, які можуть теж надати інформацію. Тому телефонуйте, будемо раді вас
чути і бачити. Дякуємо вам за бесіду, дякую за рекомендації для наших глядачів. 10 хвилин добігають кінця. Нагадуємо шановним глядачам, сьогодні гостем програми була Наталя Пугач, фахівець із соціальної роботи Криворізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Бажаємо усім здоров'я і порозуміння у сімейному колі. З вами був Антон Глущенко і програма «10 хвилин». Побачимось!